Проти поліцейської сваволі виступають учасники руху «Традиція і порядок». Лідер руху Богдан Ходаковський повідомив про політично вмотивоване переслідування працівниками Нацполіції, зокрема про незаконні обшуки в його помешканні. За що переслідують учасників «Традиції і порядку», як захищатимуться активісти – подробиці далі. 28 квітня о 6 ранку в мою квартиру і в квартиру, де проживає мій брат, вломилися спецпризначенці, озброєні, в екіпіровці. Ну, все як завжди, в кращих традиціях подібного жанру. Вони навели тотальний безлад у мене в квартирі. Зрозуміло було, що ніякої там особливої цілі щось знайти вони перед собою не ставили. Задача була просто здійснити певний психологічний тиск. Юрист Олександр Смаглюк зазначив, що обшуки здійснювали з порушенням процесуального порядку. Насторожив той факт, що до квартири Ходаковського, яка розташована на Столичному Печерську, приїхали слідчі аж з Бучі. У самому судовому клопотанні взагалі йшлося не про обшук, а про огляд житла. Також було завдано моральної та матеріальної шкоди. Крім того, там були вже такі повсякденні для наших слідчих порушення, як то не почекали адвоката, як ви знаєте, згідно КПК, коли проводиться слідча дія і обшук, і особи не було про це повідомлено раніше, то слідчий зобов'язаний 3 години почекати адвоката, але слідча приїхала і сказала, що вона буде робити, що вона хоче. Також слідчі не встановили навіть особу, у чиєму приміщенні проводили обшуки. І в ухвалі прізвища самого Ходаковського не було. Братів підозрюють у вчиненні хуліганських дій, яких вони не вчиняли. Проте юрист переконує, що через підозру у так званій хуліганці з обшуками ніхто не приїздить. За словами Богдана Ходаковського, за останні півроку діяльність «Традиції і порядку» суттєво активізувалась щодо протидії злочинним групам і силам. А разом з цим активізувалась і увага зі сторони правоохоронних органів. Також у нас були за ці дні конфліктна ситуація, пов'язана з серійним вбивцею Іванчуком, уродженцем Новоград-Волинська, який вбив близько 4 людей. Цей Іванчук через свої корупційні зв'язки з силовиками, з правоохоронцями, з суддями мав знову вийти на волю, але на запрошення людей, які обурені діяльністю цього в лапках бізнесмена, попросили нашої допомоги, ми зуміли судове засідання принаймні відтермінувати. Також Богдан Ходаковський розповів про конфліктну ситуацію з власником торгового центру «Гулівер» Поліщуком через незаконні бінарні опціони. За словами активіста, ЛГБТ-структури також можуть намагатися шкодити традиції і порядку. Так, нас добре знають як силу, яка може показати себе на вулиці, яка може зібрати рішучих людей, яка може вдаватись до рішучих дій. І ми цілком усвідомлюємо себе в якості такої сили, адже розуміємо весь рівень нашої історичної відповідальності за ті кроки, які ми робимо, за ті проблеми, які ми вирішуємо. Незаконні дії зі сторони правоохоронців юрист називає політичними репресіями проти учасників руху «Традиція і порядок». Біля будинку громадянина Лушкіна, де було здійснено хуліганські дії, ні Богдан Ходаковський, ні його брат ніколи не були. Наразі юристи подали відповідні заяви у правоохоронні органи щодо з'ясування цих обставин та оголосили всеукраїнську боротьбу проти поліцейської сваволі. Новини «Правда» тут.